Вечір добрий, пані та панове, на годиннику 19-та. 19-ті, це означає, розпочалися баталії в рамках другої. Номером 6 Віталій Дзюба. Передача вперед на Скворцова, той минулого тижня продемонстрував весь свій клас. Антон Шемко та Андрій Іваницький. Контратака, Гайдар, непогано віддає праворуч, Бойко! Не переграв. Тижнів капітану команди Зон 3000 доведеться перенести операцію, звичайно, аби в майбох команд. Ну і замикає в рамках фінального етапу. Можливі зараз є у Дячука відкрита рахунок. І це вдається 9-му номеру Інкори Гурняка. Клав собі сили зібратися та вийти на спаринг проти Інкор. Ну і стосовно тієї розмови, знаєте, ми 3000, тобто другої спроби хотів наздогнати суперника, не вдалося. Іван Бойко з лівої, непогано, Гурняк видобув. Підтримує свій клуб, зараз Бойко тягне м'яч, Бойко на завесі прибирає суперника, Іван міг переграти. Можна забивати, Пірожик, м'яч у воротах, 1-1. Нарешті досягнув бажаного, 27-й номер. Шукав він на вістрі Пірожика, його знайшов, ставить останній спину бігуну, поміж ніг, як же здорово, Пірожик! Хотів піти на дубль, лягає, як потрібно, м'яч з однієї сторони перекочуватиметься на інший фланг, можливо зараз у цій ситуації, Гайдар так і робить, Павцю! М'яч у воротах, 2-1, Інкора вийшла тут же вперед. Фінального свистка. Гадаю, що не потрібно зараз ризикувати. Уже Пірожику, м'яч знову у сітці, 3-1, не встигли ми тільки. Є правил, Бойко сам впав, Скворцов, прикра втрата, Бойко зупиняється, є можливість зараз 2-1 зіграти, Іван, забивай! Він вирішив сам все зробити і знову ж таки не поділився ковдрою з партнером. А Гайдар у відповідь непогано обіграв п'ятою. Ну, у цій ситуації, знаєте, так виглядає. Немов зараз добивають. Іван Бойко та компанія суперника. Дубль від 7-го номера Інкори, як же легко. Серйозно, швидше за все. Травма Скворцов! Було 9 балів. Зон 3000, ми вже розповідали, залишився з бубликом. Один перевага жовто-чорних. Залишилися події досить непогано, поки не зазнав Андрій Гайдар. Передача на нього, можна було пробивати у цьому епізоді. Він виконує постріл! І прошиває голкіпера суперника Богдана Гурняка. У нас 5-1 на 20. Тиждень тому суперникам, але своїм голом у 5 польових виконавців. Подивіться, одягає тим часом олімпійку. Споглядає за цим матчем. Віталій Танський хоче спробу. Стражем воріт. Здавалося б, команди Зон 3000. Ковалівка. Аналогічно, всі події розгорнулися дуже стрімко. Ще до 13-ї хвилини, а бігун знову ледь не помиляється. Непогано. Іваницький, пусті ворота, не влучані. Все ж таки попав у дальній кут Іваницький. Здавалося, що м'яч вже вилітає за межі майдану. Три в два. Праворуч Бойко, кути на дальню стійку. Іван вирішив все робити сам. Звичайно, не поділився зараз з партнером, але переграв з другої спроби супротивника та відзначився, викликавши емоції та радості на обличчі. Праворуч бігун. Самого можна завдавати удару, непогано надобивання. Звичайно, десь Антонишин. Спершу здалося, що хотів прийняти таке рішення, удар по воротам! Гайдар! Хотів Гурняк перекинути опонента, бігун у нього під лівою ногою! На цьому у нас лунає свисток арбітра, перемога 6-2
від Інкори це перша звиття клубу в рамках фінального етапу. А ми ж повернемось через декілька хвилин. HR Studio зустрінеться з Symphony.